Ласкаво просимо до Національного університету Острозька академія. Познайомимося ближче із закладом нового зразка. На вас уже чекають сучасні обладнані аудиторії, комфортні гуртожитки, розмаїте культурне життя, гуртки за інтересами, сертифікатні програми, спортивні секції. Пропонуємо дізнатися більше про спеціальність, за якою майбутнє. Обравши спеціальність «Українська мова та література», ви навчитеся ефективно спілкуватися українською мовою в різних комунікативних ситуаціях, інтерпретувати сучасні та класичні твори української та світової літератури, редагувати та створювати унікальні, різножанрові та різностильові тексти, досліджувати перлини народної мудрості, створювати власні блоги та унікальні філологічні проєкти. Якщо ви досі вагаєтеся, чи варто обрати українську філологію, то зауважу, що наші випускники працюють редакторами, коректорами, рерайтерами та копірайтерами, журналістами, кореспондентами, ведучими, менеджерами із комунікацій, прес-секретарями, учителями української мови, української та світової літератури. Щоб вступити на спеціальність «Українська мова та література» на бюджет, потрібен мультитест та мотиваційний лист, а на контракт – лише мотиваційний лист. Обери українську філологію та стань на крок ближчим до успіху.